Вітаю, Одещина. Вночі ворог наніс ударними ракетами по області. На щастя, постраждалих немає. Вранці ворог ще раз здійснив удар двома ракетами, одна з яких влучила у молдавський танкер «Millennial Spirit», який дрейфував в територіальному морі без екіпажу і з залишками дизпалива на борту. Друга ракета була збита нашим підрозділом протиповітряної оборони. Щодо сьогоднішніх двох чиновників, які вчинили бійку під час засідання районної ради, доводити свою силу або сміливість під час війни треба на полі бою, вбиваючи ворогів. Така поведінка є неприйнятною ні для кого. Мабуть, забули, чим треба займатися на своїх посадах, то я нагадаю, і відповідна реакція обов'язково буде. Навіть не сумнівайтеся. Тихо всім ночі. Все буде Україна.